спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Шево, привіт! А чи знаєш ти, що багато міст і сіл в Україні заснували каторжники? Мені вже страшно! Нема чого боятись! На каторгу людей часто відсилали не за злочини, а за їхні погляди. Погляди? А якщо не так подивився, відразу на каторгу? У цій легенді сам усе зрозумієш. А чому ми в Сибірі? Тут була каторга, куди цариця Катерина відсилала людей з України. Та якось тисяча каторжан втекла і помандрувала дикими лісами на батьківщину. Війська цариці спіймали їх і знову завернули до тюрми. Але через рік знову тисяча вирвалася з каторги. Задумалася Катерина. Да розстрілять осужденних. Ніхт забагато їх. Народ бунтувати буде за таки. То ціла таузенд люд. Але вони надто дорого обходяться. Постійно тікають, вартових б'ють. Давай я сама до них пойду. Слухайте мене, хлопці. Є два варіанти. Або вас усіх тю-тю, але патронів жалко. Або будете мати каторгу на Україні. Відпустила б ти нас, царице. Ми найбільше волю любимо. Тоді так, приставлю я до вас з варти лише одного німця. Якщо жоден з тисячі не втече за 5 років, то підпишу вам вольну. Перегнали каторжників пішки з Сибіру на річку Південний Буг. А там залишили їх з німцем на лісовій галявині, без їжі і без житла. Мовляв, хотіли України, маєте. Ай, цвай, трай, таузен. Іш бін ніхто ж не леге. Молодці. Та каторжники вижили. Спочатку їли траву, ягоди, гриби і жолуді. А потім господарство завели. Так з цих свободолюбних чоловіків утворилося нове поселення. Ай, цвай, трай, таузен. Тут вся таузен тут. Кожного ранку і вечора німець-наглядач перераховував в'язнів. І жоден за 5 років не втік. І ось 5-річний термін дійшов до кінця. Викликала цариця німця до себе. Наказую, тих, хто втік, знайти і повісити. Тих, хто лишився, назад у Сибір. Ніхто з них не втікав. Вся таузен ту, пишіть вольну. Блін, всі знають, що я таке пообіцяла. Ганьба мені буде, коли інакше зроблю. Ну і? І так мої каторги переповнені. Так тисяча в'язнів стали вільними. А засноване ними село назвали Таузен, що німецькою означає тисяча. З часом назву Таузен перекрутили на Таужне. Шево, ти збагнув, за які погляди людей кидали до тюрми? Багнув. Якщо ти хочеш бути вільним і жити у вільній державі, то це також погляд. До побачення, до нових легенд!